Український військово-промисловий комплекс виготовляє на місяць 8 самохідних артилерійських установок «Богдана». Про це стало відомо виданню The New York Times з власних джерел. Зокрема, у виданні нагадали, що на момент повномасштабного вторгнення так званої Росії Україна мала одну таку установку. Зараз українська збройна промисловість будує 8 самохідних артилерійських систем «Богдана» щомісяця, йдеться у виданні. Хоча офіційні джерела не розголошують, скільки загалом виготовили цих самохідних артилерійських установок, збільшення виробництва свідчить про потенційний бум внутрішнього виробництва зброї в Україні. Раніше президент України Володимир Зеленський на засіданні селектору з високими військовими чинами у грудні минулого року повідомляв про збільшення виробництва самохідних артилерійських установок «Богдана» до 6 одиниць на місяць. Українські самохідні гаубиці випускаються паралельно у кількох модифікаціях. Крім того, виробник також розробляє ще декілька новітніх версій своїх систем. Вперше публічно про початок серійного виробництва українських самохідних артилерійських установок у січні 2023 року повідомив колишній міністр оборони України Олексій Резніков. Він розповів, що Україна профінансувала серійне виробництво вітчизняної артилерійської установки «Богдана» калібру 155 мм. За словами міністра, робота розпочалася ще навесні 2022 року. Деякі критичні компоненти виробляють на власних майданчиках за кордоном. У грудні 2023 року стало відомо, що для Збройних сил України вже зібрали близько 30 самохідних гаубиць 2С-22 «Богдана». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!